Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Представники Миколаївської міської ради перевірили умови зберігання продуктів на двох підприємствах-постачальниках. В Миколаївському центральному районному суді відбулося чергове засідання у справі фігурантів справи 2 травня Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова. Суддя оголосила вирок. Про порушення виборчого законодавства говорили під час прес-конференції представники громадянської мережі «Опора». Україна не братиме участь у пісенному конкурсі «Євробачення-2019». Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні співробітники Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради перевірили 2 постачальників, котрі надають свою продукцію до дитячих садків та шкіл міста. Мета – подивитися ті продукти, які завтра окажуться у нас в КОПі, а післязавтра будуть вже на тих столах, де ми з вами були в понеділок-вівторок. Володимир Кириленко вважає, що продукти, перш ніж вони потраплять до навчальних закладів, мають перевірити на якість. Тому що ми можемо щось не бачити, ви розумієте? Якщо вони відправили безпосередньо в школу, ну, розумієте, воно прийшло не на КОП. Втіряється цей елемент контролю. Тому ми вчора опрацьовували нові заходи, ми їх теж зробимо. Розпочали перевірку з підприємства «Владам», яке постачає овочі та квашені продукти у понад 120 навчальних закладів Миколаєва. Раз на тиждень по районах. Я прийду на кожний садик, на кожну школу. Согласно заявок виставляються ось ці заявки, одружається сюди продукція в асортименті та лук. А хто отримує заявку? Заявку отримує кладовщик напряму. По телефону, так. Кожен садик, кожна школа дає заявку. Умови зберігання моркви, цибулі, буряка, капусти у нормі при правильній температурі – 0 плюс 5 градуси. Картопля зберігають при температурі – плюс 4 плюс 5 градусів. За цим стежать датчики, встановлені на підприємстві. Квашені продукти зберігаються у спеціальних контейнерах при температурі – 0 плюс 5 градуси. Директор фермерського господарства Владам говорить, були випадки, коли повертали продукцію. Коли відгружається продукція, вона… Коли розвантажується продукція на садочки, перед цим її попередньо перебирають, розфасовують, відправляють. Бувають моменти, можливо, людський фактор десь потрапило. В такі моменти ми приїжджаємо в дитячі садки чи у школу, замінюємо продукт, забираємо те, що потрапило гниве, і на заміну привозимо нормальний якісний продукт. Такі моменти бувають, я не виключаю цього, проте ми намагаємось, аби їх не було. Наступний постачальник – UK. Направляє до 125 навчальних закладів соки, консервацію, яблука, лимони, м'ясо, рибу, цукор, бакалію. Минулого року було придбано продукції на 6 мільйонів гривень. Рибу привозять з Одеси та Києва. М'ясо, курку та печінку – від заводів виробників Луцька, Львову та Київської і Житомирської областей. Це куриний окорочка. Сорт и все такое? Мироновский хлебопродукт получается, ну, куриная корочка. Сорт вы имеете в виду? Выше там как-то есть? Нет, тут и не идет высший сорт. Тут оно идет, получается, окись курячи або четверть куряча. Вот так вот. Все технологии придерживаемся, то есть... Всіх технологій ми дотримуємося, тобто продукція до нас надходить в упаковці. Ми її не фасуємо, ми її не відкриваємо. Вона так і в упаковці направляється. Тобто немає контакту людини саме з відкритим товаром. Ось прийшла упаковка, ось як її замовили, там 300 кілограмів. Ось так вона і в упаковці надходить. Все у нас за термінами, все свіже. Не тільки КОП, а й інші організації, вони просто цей товар не візьмуть. Ну хто буде себе підставляти? Я перевіряю і наш департамент. Я перевіряю, наш департамент перевіряє вперше. Можу сказати від себе і як від співробітника департаменту, що скарг щодо якості продукції до нас не надходило. Вважаю, що це чудова практика. Чим більше будуть відкриті наші підприємства, котрі постачають продукцію, тим більше буде довіри. Сьогодні порушень на підприємствах не виявили. У п'ятницю складатимуть проміжний акт, який направлять до Національної поліції щодо рейдів, які відбулись протягом тижня. Всього на Миколаївщині 18 постачальників в комунальному виробничому підприємстві.
Нагадаємо, 20 лютого після обшуків на комунальному виробничому підприємстві по організації харчування у навчальних закладах спеціально створена комісія розпочала інспекції в школах та дитячих садках. Перевіряє дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчоблоків. Національна поліція на офіційному сайті оприлюднила результати проведених досліджень. Вилучене під час обшуків 20 лютого масло не є вершковим. Масова частка молочних жирів у вказаній продукції складає менше 1%. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївському центральному районному суді відбулося чергове засідання у справі фігурантів справи 2 травня Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова. Через те, що засуджені спілкувалися із захисниками, засідання розпочалося з 20-хвилинним запізненням. Судом було прийнято рішення розглядати справу з самого початку, через відставку судді, який займався цією справою раніше. Прокурор прокуратури Одеської області зачитав обвинувальний акт. Долженкова обвинувачується в тому, що 28.03.2014 під час досудового засідання встановлено спільне з громадянином Російської Федерації Мефьодовим Євгеном Ігоровичем 83-го року народження та іншими несправедливими особами, членами спільної організації «Одеська дружина», матеріали відносно яких видали окреме провадження. Загальна кількість приблизно 15 осіб, діючи за попередньою змовою з ними, будучи одягнені в камуфлірну форму, маски балаклави, тримаючи щити з написом «Слава Беркута» і ВВ, взаємодії з іншими несталовими особами з георгіївськими стрічками на фоні транспортних засобів з програмами Російської Федерації. Після цього суддя Катерина Лагода запропонувала визначитися з порядком та обсягом дослідження доказів у справі. Адвокатка Ольга Балашова запропонувала спочатку дослідити письмові докази, а потім вислухати свідків. Я думаю, що навряд чи після того, як свідків допитають у суді, ми зможемо їх ще раз викликати для того, щоб поставити запитання відносно письмових доказів. І щоб сторона захисту не просила суд змінювати порядок дослідження доказів, тому я прошу встановити порядок. Спочатку письмові докази, потім свідки. Захисник Євгена Мефьодова Валентин Рибін назвав обвинувачення у бік підзахисного безпідставними. А що ви із акту та із реєстру теоретично можете винести? Те, що Євген Мефьодов, як і Сергій Долженков, обвинувачуються, тільки уявіть собі, у тому, що вони 28 березня 2014 року проїхалися до міста Миколаєва, там, де ми зараз знаходимося, і поклали квіти до пам'ятника героям-мольшанцям. Після наради суддя Катерина Лагода прийняла рішення подовжити термін тримання під вартою ще на 60 діб. Незважаючи на присутню невинуватість, переважаючи на увагу на передбачену статтю 5 Конвенції суду, прийшов до висновку про доведення субставини і виправдової передачі тримання обвинувачення Долженкова та Мефьодова під вартою. Тому, виходячи з положень статей 186, 187, 188, 331 КПК України, статті 5 і 6 Конвенції про захист прав основоположних свобод, перепрошення і знаходження вищої ризики та обставин, які свідчать про вищі запобіжні заходи, не забезпечить належне перевірки обвинувачення під час судового розслідування, та зважаючи на практику Європейського суду з прав людини, відповідно до якої суцільне рішення повинні забезпечити не тільки права підозрюваного обвинувачення, а й високі стандарти охорони законів суспільних прав та інтересів, забезпечення яких вимагає суду більшої суворості для цінців порушень цінності суспільства, суд приходить до висновку про доцільність продовження строку тримання Долженкова Мефьодова під вартою строком до 26 квітня 2019 року включно. Валентин Рибін говорить, суд порушує права Долженкова та Мефьодова. Хлопці знаходяться під вартою вже 5 років. Я хочу нагадати, що вони з травня 2014 року знаходяться під вартою. І дане кримінальне провадження цілком вказує на той факт, що їхні права порушуються. Наступне засідання у цій справі відбудеться 29 березня об 11 годині. Після цього слухання також заплановані на 15 та 23 квітня. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва приїхав кандидат в президенти України Анатолій Гриценко. Програма візиту до Миколаєва передбачає проведення прес-конференції та записи ефірів на місцевих телеканалах. Всі інші подробиці перебування у місті кандидату президенти Анатолій Гриценко повідомити відмовився. Планів розкривати не буду, не для вас, а для тих провокаторів, ЗСБУшників, які постійно за нами шастають. Я думаю, що вони бояться дещо вже виборців, які дійсно хочуть побачити вже того, хто би дійсно відповів на їхні всі забаганки, які вони собі представляють про кандидата. Бояться перше, друге – час, і третє
Я думаю, що якраз ця виборча кампанія показує, що є велика проблема з виконавцями виборчих штабів на місцях. Про свою передвиборчу програму та чим вона відрізняється від програм інших кандидатів, Анатолій Гриценко говорить наступне. Щоб я аналізував їхні програми, не хочу тим займатися. Я написав свою, поставив підпис. І я знаю, що це програма, яку реально наша команда зробить за 5 років, за один термін. От це буде зроблено. І в частині скасування примусового призову, і в частині того, що не буде навколо мене кумів, бізнес-партнерів, офшорів, сліпих трастів і так далі, буде очищення. І в частині того, що передбачено економікою, з параметрами зафіксованими. Я думаю, що на програми кандидатів, взагалі цю виборчу кампанію, взагалі не потрібно дивитись, на жаль. Навіть у виборчих своїх поїздках вони в першу чергу дивляться на те, що люди хочуть в них почути якраз в цей сьогоднішній день. Анонсу про проведення прес-конференції в Миколаєві не було. Політолог Федір Левченко говорить, під час цієї виборчої кампанії це загальна тенденція. Сьогоднішній візит кандидата в президенти Анатолія Гриценка, він якраз відображає загальний тренд інших кандидатів. Ми можемо згадати і Бойка, і Вілкула, і приїзд відомих довірених осіб, які є у кандидатів в президенти. Тренд полягає в тому, що перше, це вони свої візити досить мало анонсують у ЗМІ, у соцсетях і так далі. Друге, це відсутність більш-менш масових зустрічей з виборцями. Валентина Гурова, Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині впродовж січня-лютого 2019 року зафіксували ряд порушень виборчого законодавства. Зокрема, використання зовнішньої реклами під час агітації. Про це розповів громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Миколаївській області Ігор Скалько. Офіційну статистику озвучував Нацполіції. Ігор Скалько під час конференції в Миколаївському кризовому медіа-центрі розповів про низку правопорушень виборчого законодавства. За повідомленням Національної поліції, вони направили в суд близько 25 протоколів правопорушення виборчого законодавства, порушення адміністративного. А судами на сьогоднішній день взагалі розглянуто тільки 6, і то 5 з них тільки по протоколу Національної поліції, один з протоколом НАБУ. Більшість з них були пов'язані з виготовленням та розповсюдженням друкованих матеріалів передвиборної агітації, що не містять відомостей про установу, яка здійснила друк, їх тираж тощо. Жодну особу до відповідальності не притягнуто. Інформацію про всі зафіксовані порушення спостерігачі опори направляють до поліції, але розгляд справ тривалий. Більшості матеріали відправлялися назад в Національну поліцію до опрацювання. Тому як з одного боку, можна сказати, що була низька якість при складенні протоколів, а з другого боку, суди теж не дуже хочуть розглядати. У мене є така підозра. Речниця Нацполіції Миколаївської області Олена Бережна озвучила офіційну статистику станом на сьогодні. Станом на 27 лютого від початку передвиборчої агітації до поліції Миколаївщини поступило 79 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Кожне повідомлення було ретельно перевірене. Наразі з цих 79 повідомлень 45 не знайшли свого підтвердження, 6 наразі перевіряються. Два факти, відомості за двома фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі до суду поліцейські направили 28 адмінпротоколів, з них розглянуто наразі 2. Також Олена Бережна розповіла про новостворений сайт та семінари, які опора проводила спільно з правоохоронцями. Міністерство внутрішніх справ створило сайт «Вибір-2019», на який можна знайти і слідкувати. Це інтерактивна карта, де можна слідкувати за ситуацією з порушеннями чинного законодавства по всій Україні, безпосередньо по Миколаївській області. Наразі він працює в тестовому режимі. Правоохоронці проходили навчання разом із спеціалістами громадської мережі «Опора» про виявлення і документування можливих порушень з боку виборчого законодавства. Спікером також виступив координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Зокрема, розповів, як діяти при зміні виборчої дільниці. Треба звернутися паспортом до найближчого
державного реєстру виборців і змінити. Це процедура дуже проста. Єдине, що треба мати якусь довідку, з якого, ну, причину, чому міняється виборче саме місце голосування, без зміни виборчої адреси. Як ми знаємо, у нас вибори президента проходять на загальнодержавному виборчому окрузі, тому з цим проблем немає, на відміну від виборів, які проходять саме на місцевих виборів, коли, по суті, як ви знаєте, у нас люди, які з Луганської і Донецької області, просто не можуть проголосувати. Крім цього, говорить, що Центральна виборча комісія надала дозвіл мати спостерігачів 139 громадським організаціям. У нас, як ви знаєте, зареєстровано 44 кандидати. Якщо порівняти в межах Миколаївської області, то це активність проявили десь 25 кандидатів в тих чи інших сегментах політичної передвиборної агітації. Відповідно, є кандидати, які більше застосовували всі форми агітації, є менше. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. За словами представників опори, агітація на носіях зовнішньої реклами залишається найбільш популярною. На Миколаївщині її використовують 17 кандидатів. З офіційним стартом передвиборчої кампанії кількість рекламних конструкцій, замовлених для політичної реклами, зросла втричі і сягає 720 штук. Виділили також 4 кандидатів, найбільш широко представлених на рекламних щитах Миколаївщини. Це Олександр Вілкул, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко та Юрій Пойко. Україна не братиме участі в Євробаченні 2019. Дотримуючись закону про суспільне мовлення, а також в умовах надмірної політизації перебігу нацвідбору, Національна суспільна телерадіокомпанія України відмовилась від участі в міжнародному пісенному конкурсі. І «Siren Song» піснею «Сирени» співачка Марув одержує перемогу на національному відборі на пісенний конкурс «Євробачення-2019». Сумарно має 11 балів, 5 від журі та максимальні 6 від глядачів. І на першій прес-конференції вже як переможниця розповідає про плани на подальшу участь у конкурсі. «Я поїду в Тель-Авів навести галасу і зробити круте шоу, щоб це до кінця життя запам'ятали всі, хто там перебуватиме і хто буде дивитися перед телевізором. Це моя мета, а решта подивимось, як складеться». Однак питання щодо її гастролів в Росії журналістів просить не ставити. На них, мовляв, відповість на наступних прес-конференціях. Співачка Джамала, яка є членом журі, прокоментувала. «Моя позиція звучала дуже чітко. Є три моменти. Крим – це Україна, нас Крим забрали, в нас іде війна. Якщо в нас іде війна з Росією, то ми не можемо там виступати». Про ставлення до війни на Донбасі та анексії Криму і на сцені, і в прес-зоні питали чи не кожного фіналіста. «Чий Крим? Український, звичайно. Crimea is Ukraine? Ukraine, of course. Україна! Україна!» Однією з умов контракту стала відмова від гастролей в Росії. Співачка Марув відмовилась від участі на Євробаченні. Після цього суспільний мовник запропонував представляти Україну учасникам, які посіли друге та третє місця в нацвідборі. Гурт «Freedom Jazz» та «Казка» теж відмовились. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбуці учасники гурту «Казка» написали: «Перемога будь-якою ціною їм не потрібна, а місією своєю вважають об'єднувати людей музикою, а не сіяти розбрат». 27 лютого Національна суспільна телекомпанія України відмовилась від участі в міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення-2019». На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!